Робоча поїздка голови партії «Основа» Андрія Ніколаєнка розпочалась з центрального ринку Олександрії. Політик поспілкувався з містянами, аби зрозуміти їх настрій та оцінити перспективи міста. Продавці і покупці скаржаться на одні на високі ціни, інші про відсутність сплатоспроможного попиту. Що я для себе ставлю завданням, і не лише тут, а в цілому по країні, це забезпечити можливість тих людей, хто важко і багато працює в Україні, а таких дуже багато, отримувати гідну заробітну плату і мати можливість сплачувати навіть ті високі ціни, які сьогодні є. Також голова партії відвідав Катеринославську меблеву майстерню. Підприємство спеціалізується на виробництві матрасів як для внутрішнього ринку, так і на експорт. Працює тут майже 500 робітників. Головне, щоб ще робота була і щоб гарно платили. Якщо два місяці, то ще не встигли, мабуть, трохи розібратись, так? Ні, нормально. На прикладі цього підприємства Андрій Ніколаєнко розповів про конкурентність українських товарів, можливість залучення інвестицій і рівень гідної зарплати. Під цим підприємством ми показуємо, що Україна може виробляти якісну продукцію, вона може ефективно імпортозаміщувати і навіть створювати експортний потенціал в таких галузях, які сьогодні представлені виробництво матрасів. Тобто, фактично, це так чи інакше легка промисловість. Це та частина економіки України, яка з одного боку потребує велику кількість робочих рук. А для такого міста, як Олександрія, взагалі для України, це сьогодні край необхідно, щоб українці мали можливість працювати тут, а не їхати в Польщу і створювати там ці робочі місця. Підняти рівень доходів і відновити економіку – основні завдання партії «Основа». Політсила пропонує три конкретні кроки. Дуже прості. Для промисловості, ви запитали, це новий податковий кодекс. У нас чітко визначено зменшення кількості податків, зменшення рівня податків і навантаження на фонд оплати праці. Це інший закон про Національний банк і інші завдання для Національного банку, не тільки боротися з інфляцією і стабільністю грошової одиниці, а стимулювати розвиток економіки, а відповідно кредитування. І третє – це рівень захищеності бізнесу, це те, що необхідно промисловості. Якщо це експортоорієнтована промисловість, це запровадження діяльності експортокредитного агентства, про яке діюча влада тільки говорить вже який рік. Якісні зміни у законодавстві можуть покращити інвестиційний клімат не лише в Олександрії, а й в усій Україні. Якщо ми не будемо змінювати і врешті-решт не змінимо ситуацію в країні в цілому, не створивши її в принципі привабливою для інвестицій, ми не зможемо зробити гарних прикладів в кожному місці. Тому партія «Основа» створила програму економічного розвитку для країни. І ми в першу чергу мусимо прийти до влади для того, щоб цю програму втілити і через втілення цієї програми змінити це правове поле в Україні і зробити її більш привабливим для інвесторів. Валентина Шаповал, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.